Добрый день, Александр. Как работается, депутат? Что делаете сейчас? Сейчас вышел что-то перекусить, если честно, потому что проголодался. А если серьезно, то вчера я возглавляю рабочую группу по наработке положення про конкурсні комісії в обласній раді для всіх комунальних підприємств і установ. Тобто і підприємств хозрасчетних, і больниць, школ-інтернатів, ну все, що в підчиненні обласної ради. Розробляємо типове положення, запросили сюди фахівців з нашого юридичного інституту. Хлопці, ну, досить толкові молоді люди, які допомагають цій роботі. То ми абстрагувалися навіть від ради адміністрації, а дали це фахівцям, щоб вони його зробили. Вчора проводили вже друге засідання, залучаючи громадськість, фахівців, обговорювали. Планую 20 числа вже фінальне провести, тому що 29 січня сесія, хочу, щоб до сесії всі комісії депутатські, які мають причетність до цього, відпрацювали положення, і ми 29-го його проголосували, ну, винесли на сесію, надіюсь, що проголосували. Тобто ми працюємо, сміються по-новому, ми по-іншому, да? Ми хочемо змінити серйозно правила гри і все-таки більш відкритими ці всі призначення, щоб було. Тобто є надіжда, що до кінця місяця вопрос буде рішено? Так, так. Я по 29-го і вчора з головою обласної ради говорив, він налаштований те, що ми на 29 січня виносимо це питання на сесію і затверджуємо. Отлично. Спасибо большое.